23 березня, вівторок, сьогодні у випуску. Рік страху, розпачу і паніки. Ковід. Надовго чи назавжди? Українці більше п'ють і курять, ніж лікуються. На що найбільше витрачаємося? Старий знести, новий побудувати. У Луцьку шукають місце під комунальний базар. На 12-му події «Інформ» я Роман Вербич. Вітаю. Агресивний британський штам вірусу вже циркулює всією країною. Про це сьогодні заявив міністр охорони здоров'я України. І саме з ним він пов'язує різке зростання кількості госпіталізацій. Також за минулу добу зареєстровано найвищий за увесь період пандемії рівень смертності – понад 300 осіб. Мутований вірус має значно важчий перебіг. Крім легень, вражає також нирки, печінку і центральну нервову систему. Тому, зазначив Степанов, буде переглянуто протоколи лікування і закуплено нові медпрепарати. За його словами, дві третини інфікованих цим штамом потребуватимуть тривалої реабілітації. Зараз, як ніколи, потрібна наша згуртованість всіх українців. Для того, щоб ми нарешті перемогли цю хворобу. Щоб ми нарешті позбулися цього ковіду. Так, в Україну прийшов цей новий штам. Такова реальність. Ми зі свого боку збільшуємо кількість ліжок, змінюємо протоколи, даємо ліки. Але інколи в нас, лікарів, немає просто такої можливості, і вони просто стають безсильні з точки зору лікування і боротьби з цим COVID-19. Рік страху, розпачу і паніки. Місяці обмеження наших свобод. Ми тижнями не бачилися з рідними. Діти не вчилися, молодята не одружувалися. Руйнувалися кар'єри і бізнеси. І тисячами згасали людське життя. Пандемія коронавірусу вже рік. Спершу ми сподівалися на масові тестування, тепер на вакцинацію. Та вочевидь, щоб таки здолати вірус, наш спосіб життя доведеться змінити, якщо не назавжди, то на десятиліття, прогнозують епідеміологи. До річниці розгулу COVID-19 ми підготували спецрепортаж і вирішили згадати, як це було, і спробували спрогнозувати, як буде. Від жартів про кажанів, що погублять людство, до надзвичайної ситуації в країні. У березні усім вже було не до сміху. Недуга косила і підкошувала. Медики не знали, як і чим лікувати. Катастрофічно бракувало засобів захисту. Людям радили не виходити на вулицю без нагальної потреби. Додому, закрились вдома, закупили за все, що треба, продукти. І не виходьте, я вас благаю. 19 березня у Луцьку спинився громадський транспорт і майже життя. Лікарні похапцем розгортали інфекційні ліжка, скуповували апарати штучного дихання. Згодом виявили і першого інфікованого – 7-річну дівчинку з гіркої полонки. Буквально півгодини, мовимо, хвилин 40 назад. Так само через інтернет хтось побачив, хтось сказав, звідки ми знаємо. Мені дочка позвонила, не дочка, а внука з Луцька. Переживаю, бо ще і внуки маю, і правнуки маю, і як так. Почалася паніка, усі кинулись купувати засоби захисту. І в аптеках це стало супердефіцитом. Маски є, мають бути після 6. Була поставка, була в минулої суботи. За один день буквально все розійшлося. Недовго довелося чекати і летальних випадків. Людей, як прокажених, ховали у пакетах. Ми видали його тіло в герметичному пакеті, оброблено хлорамідними антисептиками, закриті коні. Невдовзі карантин вклав і економіку. Волиняни втрачали роботу, заробітки і бізнеси. Люди вийшли з протестами на вулиці. Наша основна вимога – це, щоб не закривали ринки. Якщо від нас требується, там, щоб ми в масках ходили, в рукавицях, у нас дезінфікуючі засоби, у нас все є. В нас і так ми за той карантин пострадали. Ми повара. Карантин поволі послаблювали, люди втомилися жити у страху і поступово послабили й пильність. А дарма. Рік трагедій. Трагедії загальнолюдських, я так думаю, світового масштабу. Це реанімація ковідного шпиталю і, на жаль, вільних місць тут майже не буває. Боротьба за життя у буквальному сенсі триває щохвилини. Вона виснажує і пацієнтів, і медиків. Де зрощини, від них, відповідно, запах, це робота в спецодязі. Це не так просто. Але саме гірше, що в цьому є, це коли ми втрачаємо пацієнтів, це моральна сторона.
Оце все разом і складає той синдром вигорання персоналу. Понад 700 волинян, серед яких і медики, пандемії не пережили. Майже 45 тисяч інфікувалися. І теперішня статистика не втішає. Хворих більше, вони важчі. Сатурації показники низькі. Дихаємо закритим ротиком і також дихаємо. Отак, от сюди ручку поставте, старайтеся отак, щоб у вас були розведені лопатки. Ми маємо інші штами коронавірусного коронавірусу. На жаль, ми маємо інший пул пацієнтів, які почали хворіти, важче почали хворіти. Тому маємо нові виклики. Тим більша радість, коли пацієнти одужують. Сьогодні? Завтра може. Ой, синочку, відпусти сьогодні. Завтра відпущу. Завтра. Додому я просилася, він мене все не пускав. От, синочку, відпусти, я вже вправна, бабуся, нікому. І це додає сил, стверджують медики, боротися, щоб і наступного дня хтось із пацієнтів сказав – почуваюся краще. Ми оптимісти. Ми рік сидимо на цьому коронавірусі, він нам вже так набрид. І ми хочемо, щоб він поскоріше закінчився. Та, як прагматики застерігають, коронавірус з нами надовго. І щоб він втратив свою смертоносність, утворити колективний імунітет має ефективна вакцина або багаторазове інфікування протягом життя. Тому найгірше, вочевидь, ще попереду. Ангеліна Гощина, Андрій Гнатюк, 12 канал. Як я можу це пам'ятати? Ви з цієї сторони дивитесь? Не ковідом єдиним, нагадують медики, і закликають волинян пам'ятати про інші небезпечні хвороби, зокрема туберкульоз. Для області проблема із розповсюдженням цієї недуги доволі актуальна, і єдиний спосіб запобігти захворюванню – вчасно його виявити. Сьогодні у центрі Луцька працював пересувний флюорограф. Тут кожен охочий міг безкоштовно обстежитись і отримати цифровий знімок. За словами лікарів, бажання перевірити стан легень виявили понад півсотні волинян. Деякі з них після ковіду, проте більшість, аби переконатися, що причин для хвилювання немає. Серед обстежених хворих на туберкульоз не виявили. Ми оперативненько працюємо, лаборант робить знімок. Я дивлюся на ноутбуці в цифрове зображення. І тут же записую інформацію і результат обстеження видаю відразу пацієнтові. На алкоголь і тютюн українці витрачають більше, ніж на охорону здоров'я. Про це свідчать дані державної статистики. Так, минулого року видатки на випивку та куриво склали 210 мільярдів гривень, тоді як на медицину лише 165. Ще менше купували одягу на 140 мільярдів гривень. Найбільші видатки в українців на харчі – понад 1 трильйон гривень. Перемир'я. До кінця року решту кіосків на центральному ринку зносити не будуть. Про це луцький міський голова домовився із місцевими підприємцями. За цей час у міській раді пообіцяли детально обміркувати реконструкцію вивільної території. Ба більше, комунальне підприємство «Луцькі ринки» шукатиме місце для облаштування нового базару, який був би зручний для всіх містян і де єдиним господарем був би муніципалітет. Що знесуть, а що побудують? Тетяна Бугаєнко з'ясовувала. Без демонтажів та переселень. Луцький центральний ринок працюватиме. Принаймні, до кінця року. Міський голова і підприємці домовились. Зустріч пройшла досить конструктивно, по суті, відбувся діалог. Постараються винести як на сесію, на розгляд сесії, що це рішення можливо відмінити, щоб люди собі спокійно працювали, завозили товар, платили податки і були, займалися своєю діяльністю. Міськрада тим часом обміркує, як реконструювати територію довкола замку. Обіцяють, тут буде не лише торгівля. Фонтани, сквери, дитяче обладнання ігрове, можливо, якісь атракціони. Сьогодні є люди, які готові облаштувати глядове колесо в межах цієї площі, парковки і благоустрій. А ще попереджають, на оновленій території залишаться не всі. Частині підприємців доведеться таки переїхати. Вочевидь, до нового ринку на ДПЗ. Ті, хто вже переїхав, місцем не дуже задоволені. Скільки покупців десь до вас в день може прийти? Ну, 3-4. Не покупці, а просто люди проходять. Тут немає людей. От бачите, скільки люди йдуть. От оці, що йдуть. Нема людей, нарікають підприємці, бо погане транспортне сполучення з новим базаром. Нема маршруток, тих дві маршрутки ходить, 19-ка і 12-ка. Не всі собі можуть дозволити приїхати на маршрутці сюди, правда? Буде, запевняє міський голова і обіцяє ще й пішохідні зони на додачу. А от ідею своїх підлеглих підприємства «Луцькі ринки» збудувати у Луцьку найновіший ринок, який влаштував би і покупців, і продавців, оцінює як довгострокову перспективу. Бо доцільніше і по-господарськи дати лад тому, що є.
буде облаштована зупинка, перехід. Є в планах облаштування тротуару для того, щоб зробити його більш зручним. І я не виключаю, що частина підприємців, які на старому ринку, будуть поступово переїжджати на новий ринок. Словом, нове то добре облаштоване старе. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12 канал. Це події інформ. Далі у випуску ще про таке. Хімічна атака на кордоні, витекла отрута. Міська рада на вихід. У Володимирі евакуювали владу. Не винен. Вихованці стали на захист тренера, підозрюваного у домаганні. З 20-тонної автоцистерни витекла азотна кислота. Ємність з невідомих поки причин розгерметизувалася на митному посту Доманових, що на Ратнівщині. Наслідки хімічної небезпеки у костюмах спецзахисту ліквідовували 1,5 десятка рятувальників. Вони припинили витік хімікатів із пошкодженої секції, осадили хмару небезпечної речовини та обробили місце нейтралізуючими речовинами. Потерпілих унаслідок надзвичайної події немає. Замінували Володимир-Волинську міськраду. За повідомленням місцевого інтернет-ресурсу «Бух», з приміщення евакуювали всіх працівників. Також обмежили рух транспорту та пересування пішоходів довкола будівлі. На місці працювали всі екстрені служби СБУ, вибухотехніки, поліція, рятувальники і медики. Згодом повідомили, що тривога навчальна, відпрацьовували умовну подію замінування приміщення. Чи тренування минуло успішно, не повідомляється. Система протиповітряної оборони вперше запрацювала на Волині. На бойове чергування заступив дивізіон Львівського зенітного ракетного полку імені гетьмана Івана Виговського. Більше тисячі військовослужбовців повітряних сил цілодобово нестимуть варту у системі протиповітряної оборони держави в новому секторі відповідальності на північно-західному напрямку, повідомляє командування повітряних сил. На бойове чергування з прикриття повітряного простору України заступити. На захист тренера Горохівської спортивної школи, якого кілька днів тому запідозрили у сексуальному домаганні неповнолітньої, стали його вихованці і їхні батьки. Нагадаємо, під час змагань в Ужгороді мама однієї з його вихованок звернулася до поліції з заявою про те, що доньки брудно домагався її наставник. 56-річного чоловіка затримали, зараз він перебуває під домашнім арештом. Натомість інші його підопічні в інтерв'ю ютуб-каналу «Боксерська індустрія» запевняють, в історію щеплення не вірять і впевнені, що їхнього тренера оббрехали. Оля Матвєєва слухала аргументи на захист. Що їхній тренер Набіжан Артико винен у сороміцьких діях проти 14-річної дівчинки, категорично заперечують інші його вихованці. Зокрема, і ті, що були на змаганнях в Ужгороді. Дівчина хотіла просто зробити наклеп на тренера. Ну, як ми по нашим знанням, ну, близько не було. По дівчата деякі призналися, що вони підговорилися казати одне те саме, ту саму брехню. Нам розказала сама дівчина, яку вона, Іванка, просила, щоб вона брехала. І називають причину брехні. Зі слів спортсменок, 14-річна нібито потерпіла, тренувалася з ними всього 2 тижні. На змаганнях не раз порушувала режим. За що тренер карав? Віджиманнями міг і грубим словом. За це з ним і поквиталися, припускають. Набіжан, ну, ніколи в житті він не міг полізти до дівчини. Да, він може крикнути, коли ти щось неправильно робиш. Не вірять у гучну заяву 14-річної дівчини і батьки вихованців. Стверджують, тренерові довіряють. Про їхніх дітей піклувався, як про своїх. І їжу готував, і гроші давав, і кредити для участі у змаганнях брав. І на ці змагання брав теж кредит 40 тисяч. Йому зараз треба ці буде кошти повернути. Як? Я не знаю. Болить просто душа за таку людину, яка готувала, опікувалася. Ми знали, що на нього можна покластися, і навіть ніякі такі дурні мислі ніколи не лізли нам в голову, що може там бути якесь насильство. Про іншого тренера юні горохівські боксери і чути не хочуть. Чекають свого. Стверджують, без нього шансів у них на спортивне майбутнє немає. Ми мали сильно готуватися до зборів. Тоді, якщо я виграю одну дівчину на зборах, я можу поїхати на Європу. А у зв'язку з тим, що тренера затримали, не знаю по яким обставинам, то напевно не поїду. І вірять, що і правда, і правосуддя таки восторжествують. Маєте цікаву інформацію і хочете та готові поділитися нею з нами, пишіть на нашу сторінку у Фейсбук, Телеграм чи Інстаграм. Ну, а якщо бажаєте поділитися новинами, так би мовити, з уст в уста, телефонуйте на номер 063 12 12 012. До зустрічі!